троянди снігом засипає, і ніби сонця вже немає, і ніби весна не вернеться. Але ж троянда то як серце, як неньке серце, і під снігами воно завжди-завжди із нами. Весни нової знов чекає, а поки засинає в раї. Не засинай, скоріше збудися, до сонця щиро прихилися, квітками ясно уквічайся, веселкою мені всміхайся. Сніг перший стане, мов не було. Невже весну зима вернула, ще й піснею душі горталась, і молодість їй усміхалась? Чи серце знову змолоділо, чи то троянда заясніла? Матуся моя молодая, і з батьком йде зеленим гаєм. Весною в гай пташки вернуться, троянді мамині всміхнуться, троянді, що садила ненька, як були ми іще маленькі.